Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш інформаційний вечір триває. І далі будемо говорити про важливі соціальні активності, які відбуватимуться в нашому місті, зокрема для підтримки військових, для їхніх родин. Зокрема, мова йде про благодійну естафету «Біжу для Збройних сил» та про інші проекти, які готує громадська організація «Дружина воїна». І, власне, з її представницями і також з організаторами цієї естафети ми зараз поговоримо. Тож, в нашій студії Ольга Бобрикович, голова громадської організації «Дружина воїна». Вітаю вас. Вітаю. Наталія Дем'яне, комунікаційна. Організаторка естафети «Біжу» для ЗСУ, членкиня громадської організації «Дружина воїна». Вітаю. Добрий день. І Мар'яна Циганин, заступниця директора департаменту молодіжної політики та спорту Івано-Франківської міської ради, начальниця відділу молодіжної політики. Вітаю вас, пані Мар'яна. Вітаю. Отож, вже 29 вересня в Івано-Франківську вдруге відбудеться благодійна естафета «Біжу» для Збройних сил. Власне, в саму суть цього заходу і, можливо, чим відрізнятиметься від того, що відбувалося минулого року. Пані Наталі, давайте ви як організаторка. Всі деталі. Так, ми трошки поділимося з цим. Ми цього року вже влаштовуємо вдруге благодійну естафету «Біжу для ЗСУ». Минулий рік це був для нас такий великий досвід, перший досвід впровадення такого спортивного свята. І це було на той момент, це була одна з заходів, який організовувався вперше в Україні, тому що такого формату спортивного заходу не проводився ніде. Тобто це було дуже так там масово, гарно, це було міське озеро. Уже цього року ми трішки розширили наш формат. Ми вирішили зробити в центрі міста, щоб нас побачили, почули, більше людей захопити, більшу аудиторію захопити. Звичайно, ми зменшили трішки кілометраж, бо тому що міське озеро 3 кілометри, а зараз ми розділили на 400 метрів, тобто 4 учасника з команди буде бігти по 100 метрів всього. І, звичайно, що буде у нас флешмоб, буде ярмарка, буде такий більш грандіозніший, більш масовіший захід. І де саме це буде? Кажете, в центрі міста? Це буде вулиця Незалежності навпроти площі Івана Франка. Такий маршрут. І четверо команд, тобто це естафета. А в чому благодійність? Тобто потрібен внесок? Так, так у нас буде благодійний внесок з команди 3000 гривень. Звичайно, що сума може бути і більша. Це вже на розгляд команди, яка буде реєструватися. Можна 3000, а можна більше. Звичайно, що ми б хотіли зібрати і більшу суму, тому що запитів у нас, як завжди, є багато. Ми знаємо, куди ми маємо покрити. Та ми зараз ми будемо збирати на FPV-дрони, на БПЛА. Ну, тобто є можливість закривати такі запити. І дуже просимо, щоб люди долучалися і хочемо зібрати більше команд, ніж минулого року. І цього року у нас буде фішкою новою – це буде сімейний забіг, тобто ми залучаємо сім'ї, тобто мама, тато, діти, бабусі, тітки, дядьки можуть долучатися до сімейного забігу. Це буде неділя, так розумію, так? Це буде неділя, так. Тобто 20... такий, якраз такий день, коли всі можуть спокійно прийти. Якраз вже після церкви можуть зібратися в спортивний одяг і прийти до нас та і прийняти участь. Угу. І це, я так розумію, все ж таки головне не тут якраз не головне, не буде чи будуть переможці все ж таки в цій естафеті? Хто краще покаже? Звичайно, як і в кожному спортивному святі переможці є, так? Ми звичайно, не націлюємося на те, щоб там були, як то кажуть, професійні спортсмени, та щоб вони там бігали на швидкість, і чим швидше, тим завзятіше і краще, і зайняти перше місце. Але як показує досвід, люди хочуть оцього змагального такого процесу, та і звичайно, вони хочуть і якихось подарунків, і якихось нагород, та і подяк. Тому все ж таки буде перше, друге, третє місце, але ми не залишаємо той варіант, що кожен з команд учасників, кожен учасник буде мати заохочувальний приз. І будуть, як то кажуть, і ми вдячні, і вони долучаться до хорошої справи. Мар'яна, наскільки важко організувати зараз таку естафету в центрі Івано-Франківська? І як ви бачите, в чому важливість таких заходів зараз?
Скажу так, що будь-що організувати зараз важко. По-перше, тому що люди виснажені емоційно, морально і фізично. І якщо хтось щось організовує, не спішіть хейтити і розказувати про недоліки, а зрозуміти, що зараз важко. Плюс військовий стан, важко передбачити локацію, час, коли це проводити, враховувати безпекові варіанти. Тут з цим заходом перекриття вулиці, це задіяна ціла купа служб, починаючи там від поліції, медиків, закінчуючи іншими організаціями. Тобто, направду, просто, щоб цей захід відбувся, цій організації потрібно пропрацювати і разом з нами величезну купу роботи документальної. Але чи на часі? На часі будь-що, що популяризує волонтерство, особливо серед молоді, яка ще тут залишилась і хоче відчувати себе потрібною у своїй громаді для своїх людей. По-друге, це потрібно, щоб зібрати кошти, бо, ну, будьмо відверті, зараз донати значно знизилися, і вже людей треба бавити, аби вони прийшли і зробили внесок. Це не так, як було на початку, що люди просто скидали. По-третє, піднімати важливі теми і ще раз наголошувати, що з однієї сторони у нас є війна і треба підтримувати наших військових, з другої сторони є інші сфери життя, на які не можна закривати очі. Той самий спорт, рухова активність, яке допомагає людям вийти із депресивних станів, із якихось замкнутих своїх в голові уяв. Тобто ми зачіпаємо дуже багато сфер, дуже багато аспектів, зробивши якусь одну подію. Нібито тільки спорт, але насправді ні, не спорт. Спорт – це всього-навсього інструмент, як ми можемо працювати з людьми. Доки триває реєстрація, так розумієш, що попередня реєстрація, не просто, що о 29-го я не маю що робити, прийду, зберуся, то має бути все ж таки попередній запис. Так, ми вже запустили подію у Фейсбуці, створили Google форму і реєстрація триває до 16 вересня, тому що нам треба зрозуміти, яка кількість команд буде і, звичайно, розподілити там подарунки та і медалі на ту кількість людей, яка буде присутня на заході і візьме участь. Тому до 16 вересня у нас триває реєстрація. Також буде окрема реєстрація для благодійного ярмарку, де також можна буде долучитися і прийти своїми виробами, своєю випічкою на саму ярмарку і зібрати кошти та і представити свої вироби і зібрати частину коштів, передати на благодійність. Тому подія є, реєстрація відкрита, ми приймаємо і запрошуємо колективи з різних сфер. Тобто це можуть бути і підприємці, і медики, і звичайні пересічні мешканці Івано-Франківська, і великі підприємства, і навіть привладні люди, та, які можуть зібрати свою команду і долучитися до... Тобто для чого платити за рекламу просто як за рекламу, як можна в своїй фірмі і футболці прийти, зробити донат на ЗСУ... Так. Зробити фото? Зробити гарне. Якби поєднати і соціальну відповідальність, і рекламу. Ну, будьмо відверті, бізнес без реклами просто неможливо. Але зараз це можна зробити із користю для інших людей. А якщо, скажімо, хтось каже, у мене немає команди, там ще нас двоє умовно, але ми хочемо долучитися, чи ви будете якось формувати, можна буде формувати команду вже на старті? Якщо розібратися з минулого досвіду, минулогорічного, то у нас були такі, з такою ситуацією ми стикалися, і була команда, яка була недозбирана, і на місці, коли прийшли, там їм не вистачало однієї людини, і вже на місці до них долучилася вже присутня людина на самому заході. Але, звичайно, що якщо, наприклад, можливо, двоє людей зберуться, вони схочуть пробігти, ну тоді, напевно, що... Ми спробуємо, можливо, змінити в регламенті можливість бігти, там, наприклад, одній людині 200 метрів і наступній людині 200. Звичайно, що це для нас трішки буде такий формат складніший, та, бо тому що треба буде слідкувати і за часом, і за передачею паличкою та естафетною. Тому поки що ми ще не можемо сказати, але такі варіанти розглядаються. Але краще шукайте команду. Краще шукати команду з 4 чоловік. Це не так багато, це не 6, це не 10 і не 20, це 4 людини. Тому я думаю, що не важко буде в організації знайти. У нас навіть минулого року було, що одне підприємство зорганізував 2 команди. Тобто по 6 чоловік, це 12 чоловік було
прийняли участь. А це ж який класний тімбілдинг, уявіть собі. Не знаєте, чим зайнятися своїм колективом, берете, робите команди, йдете, бігаєте, потім разом святкуєте. А перед тим ще тренуєтеся, тому що так, напевно, без підготовки виходите на дистанцію, хоча вона ніби й невеличка, 400 метрів, але все ж таки. Розминка буде. Так, розминка буде. Але до того, може, ще місяць часу є, чи можна вже тренуватися? Хочу запитати Мар'яну, все ж таки, чи варто готуватися до такої естафети? Ну, оскільки сказали наші друзі, що не професійні спортсмени будуть брати участь, тому можна без фанатизму. Ну, але якщо є такий азарт виграти, попри що, ту медаль, то ніхто не забороняє тренуватися. Тим більше для здоров'я це буде корисно. Так, тепер ти бачиш, якщо погода дозволяє. Скільки ви зібрали коштів минулого року, чи пам'ятаєте? Ой, чесно, може Оля підскаже, бо... Ми зібрали близько 30 тисяч, це разом, і естафетою, і ярмарком. Близько 16 тисяч на естафеті, і решта ярмарком. Ну, сподіваємося, цього разу буде більше. Все ж таки, це вже буде більш відомий захід. І тоді давайте плавно перейдемо від естафети, я зрозуміла. Думаю, глядачі мають вже що собі записати на 29 вересня. Якщо не бігти, то хоча б вболівати, тому що... А якщо не бігти, не вболівати, можна просто донат рахувати. Так, так. Можна... на дистанцію, вболівати і задонатити, і перейдатися на ярмарку, і це дуже хороша річ, і дуже хороша подія. Але давайте про інші події, які організовує Дружина Воїн, тому що у вас є багато різних активностей. Пані Оля не так давно очолює цю організацію, вже близько півроку ми перед програмою з'ясували. Але що за цей час ви такого найцікавішого, найважливішого зробили, і потім поговоримо про те, що ще планується. От трішечки так про напрямки вашої діяльності і ті активності, які ви робите. Ну, в нас є багато напрямків насправді в діяльності. Основний наш напрямок – це підтримка дружин військових, дітей та членів їх родин, самих ветеранів та діючих військових. Тому всі наші напрямки і інші ми спрямовуємо тільки на допомогу Збройним силам України і тим підрозділам, переважно, які служать наші чоловіки, а й іншим. У нас є великий волонтерський напрямок, це допомога фронту. Наші дівчата виготовляють сітки маскувальні, виготовляють чугайстрики, такі маскувальні костюми. І також наші всі такі заходи, такі івенти, як ми їх називаємо, вони також спрямовані на благодійність, спрямовані на підтримку фронту. Найбільш таким заходом масовим у нас був в квітні місяці аукціон, який ми організовували, де люди, також мешканці Івано-Франківська, долучились до нас, дали нам ті свої вироби. Це були і картини, і ексклюзивні речі, які ми могли в рамках аукціону продати, і ці кошти закумулювати на підтримку Збройних сил. Ми тоді зібрали близько 900 тисяч. Ми купили дрони на 10-ту гірсько-штурмову бригаду, купили реби, мавіки і могли багато потреб тоді закрити і інших. Також у нас був цікавий захід цього року, автослалом ми його назвали, для дівчат, жінок, адже з тим, що чоловіки пішли на фронт, жінка залишилася з дітьми, і кермуванням авто – це вже не розкіш, це вже засіб пересування, треба дітей в садок, в школу і по справах. І такі нас підтримав автомобільний клуб наш прикарпатський, і майстри нам показували, як виконувати такі різноманітні елементи, які знадобляться в нашому такому навантаженому автомісті, припаркуватись, розвернутись. І це також принесло користь. І дівчатам вони могли повправлятися в цих рухах. І ми зібрали також кошти. І ми підтримали тоді реабілітаційний центр «Франкогражда», також долучились туди коштами на допомогу відкриття реабілітаційного центру. Скільки у вас зараз учасниць? Нас в громадській організації 29 членкінь. Це ті активні учасниці, які допомагають в організації, спрямовують напрямки, волонтерять. А до наших груп самодопомоги долучається близько 300 жінок, чоловіки яких зараз на фронті. Ну, от як ви відчуваєте, власне, всередині, для чого це жінкам, так? Ну, вони кажуть, чому саме ми до цього долучаємося? Окрім такої простої утилітарної мети, що потрібно зібрати кошти, от психологічно, наскільки це дає якусь розраду? Ну, насправді важко, війна триває, і трагічні новини ми отримуємо мало не щодня з фронту, і тому неможливо сидіти вдома, опустити руки, постійно плакати, і ми організовуємо такі
заходи, не тільки психологічні, духовні бесіди. В нас є також і заходи на розвиток soft skills, так званих, як тепер кажуть, для дівчат. Ми робимо і в нас був майстер-клас по самообороні, майстер-клас по підбору гардеробу, тобто, щоб жінка могла відволіктись від цих новин. Також ми ділимося досвідом, як ми переживаємо ці події, знаходимо ресурси, де ми можемо поїхати, відволіктись, підтримати одна одну. Я думаю, що це надзвичайна підтримка є одна одній, і долучаються справді ті жінки, які хочуть нас відвідати, яким потрібна ця допомога. Бо, звичайно, ми не пропагуємо насильство, так. А, власне, також, коли ми організовуємо ці івенти, ми вже так помітили, що в процесі навіть організації ми згуртовуємося, побігти туди. Вже Мар'яна казала, це насправді багато листів, насправді велика робота. І навіть такі етапи дають нам можливість відволіктись, відчути себе потрібною, що ми до чогось долучаємося, до чогось хорошого, наближаємо перемогу разом. Ну і такий гарний ще один власне проект, про який я хотіла б поговорити. Це фотовиставка «Крізь віки», яка відкриється вже 1 жовтня, тобто після фактично так. Наступного тижня після естафети. Скажіть, будь ласка, в чому суть її цієї ідеї, і чи вже є учасники, хто буде брати участь, чи ще ви в пошуку? Так, є учасниці. Справді ці дві великі події співпали в часі, адже ми хотіли їх приурочити до Дня захисника України, відзначити так масово. Є учасниці, дівчата підбирають такі старовинні костюми з різних міст та містечок, селищ нашої області. Знаходяться люди, які долучаються і так витягають з своєї шафи старовинні речі, і сорочки, і запаски, навіть чоботи. І є учасниця серед наших членкінь, вже вони сфотографувалися, буде великий проект фотовиставки, саме виставка буде цих фоторобіт, також буде дефіле, буде невеличкий аукціон. І це дає можливість також наші учасниці, це всі жінки діючих військових, їм відволіктись також, наблизитись до прекрасного і нам показати людям ці старовинну цю вишивку. А вишивку, тобто хтось надає, якісь колекціонери, так? Так, дають люди своїх власних, і кожна вишивка має свою історію, як вона опинилась в цій родині. Є дуже цікаві історії, вони будуть опубліковані і в журналах, і будуть опубліковані на виставці, будуть QR-код, за який можна буде перейти і ознайомитись, звідки ця вишивка, яка її історія. Дуже цікаво, з нетерпінням чекаємо. Це вперше ви таке організовуєте? Чи були вже подібні досвіди, скажімо, в організації такої саме фотовиставки? Власне, фотовиставки – це вперше така. А чому саме? Ну, чия ідея була з фотовиставкою? Ідея була, ми писали проект, грантову заявку, і виникла ідея збереження українських таких традицій, що наші дружини, в нас багатий регіон, погодьтесь на вишивку, і ми вирішили зібрати, такі дівчата наші цікавились українською вишивкою здавна, в нас є і вишивальниці в групі, які розуміються, як підібрати той чи інший стрій, і ми написали грантову заявку, нам, на жаль, її не підтримали, але ми знайшли спонсорів, які нам допоможуть реалізувати цей проект. Це такий ще приклад, що не варто опускати руки, навіть коли так, з першого разу щось не вдається, не підтримали, все одно треба стукати в різні двері і шукати можливості. От, дівчата дуже скромні, я хочу доповнити. Я знаю про ще один проект, який буде реалізовуватися, бо організація брала участь у відкритому конкурсі проєктів громадських організацій, який проводився в лютому, і виграла у нас 25 тисяч гривень з департаменту на закупівлю швейних машинок. І волонтери будуть шити одяг адаптивний, так, поправте мене, як це правильно, адаптивний одяг для людей з інвалідністю, які там ще зараз лікуються, мають поранення, і вчити молодь, вчити, в принципі, всіх бажаючих шити, і цей одяг будуть передавати. Тому такий проект ще в нас буде, я думаю, окремо можна буде йому присвятити увагу, коли він вже буде реалізовуватись, бо ми зараз на етапі укладання угод, там, от закупівлі, передачі цих машин. Обов'язково, це дуже важливо, це дуже важливий напрямок, я думаю, що з тим всі погодяться. А загалом, от як ви вважаєте, Мар'яно, такі от культурні напрямки, так, з одного боку, як психологічна розрада, з іншого боку, і популяризація нашої спадщини культурної. Як це поєднується, наскільки це важливо, для кого це, зокрема, от як ви бачите?
Ну, ви сказали, культурна спадщина. Нам треба щось передати. Я, як мама 4-річної дівчинки, розумію, що мені теж треба їй передати якісь традиції своєї сім'ї, традиції свого народу. І існує теорія поколінь. Віримо ми в неї, не віримо, але все-таки багато чого з цього доказано, що ми зараз маємо шукати інструменти, які підійдуть для того покоління, якому ми це хочемо передавати. Не можуть якісь старі форми, старі формати діяти уже для молоді, бо їм це не цікаво. І хтось там може сказати, ой, чиновники не мають чим займатися, бігають, дивляться, як ходять жінки по подіуму. Що за дурниця, давайте чимось серйозним займатися, так? Але з іншої сторони, якщо це, ну, як зараз на сленгу молодіжному можна сказати, якщо це заходить, і це людям подобається, і ми туди вкладаємо класну суть, але через форму, яку люди готові сприймати, то чому б ні? Я готова, не знаю, будь-що робити, ну, в межах культури цензури, але те, що може працювати. Чомусь якісь погані речі не гребують цим і вивчають і основи психології, і основи маркетингу, і так далі, і впихають людям в голови непотрібні речі, використовуючи ці інструменти. Тому соромитись робити хороші речі через ці інструменти, це, ну, це взагалі якийсь абсурд. Я не знаю, це, напевно, нам голову колись вбили, що це погано. Та будь-що можна робити. Поєднувати ми можемо взагалі будь-які сфери, культура, освіта, будь-що, спорт той ж самий. До речі, дівчата не сказали, що на... під час естафетного забігу буде ще флешмоб молодіжний. Оскільки захід буде з 14 до 16, десь в проміжках цього часу в середині, ми запрошуємо молодь, очікуємо 80 плюс людей на танцювальний флешмоб. Треба просто мати синій або жовтий верх одягнути, побачити наше оголошення на сторінці департаменту або на громадської організації, або поширити на своїх сторінках, додатися в чат, вивчити кілька рухів і взяти участь у такому флешмобі. Це яскраво, це гарно, це те, що залетить соцмережі, в TikTok, і ми мусимо враховувати зараз TikTok, і все, чим користуються молоді люди. Тому я думаю, що це буде класно, потрібно, весело і зможе донести якісь меседжі. Ну, зараз хтось каже, війна, вони танцюють. Так, вони танцюють. Ну, я наголошую, що молодь в Україні – це від 14 до 35 років. Я розумію, що, можливо, 30-річні не захочуть прийти на цей флешмоб, хоча я прийду, мені 35, скоро на пенсію вихід, то ще треба встигнути походити. Але поки що молодь, так, треба походити по флешмобам. Але 14, 16 років, 18 – це якраз можливість розрядитись фізично, десь свою енергію вкласти в щось гарне, естетичне, плюс корисне для Збройних сил України. Чому ні? Чому це не робити? Я завжди кажу, що має в нас бути частина, у нас є робота, наприклад, національно-патріотичне виховання, спорт, підтримка сімей, напрямок, профорієнтація молоді. Ще там кілька напрямків. І є один, який часто недооцінюють. Змістовне дозвілля для молоді. І часто я чую, що зараз не на часі робити змістовне дозвілля. Якісь там походи, поїздки. Не на часі. Взагалі кажу, дозвілля не на часі. Так, не те, що змістовне, так, просто так, взагалі дозвілля не на часі. Я кажу, ок. Досвід, ми, слава Богу, маємо збережені архіви попередніх війн і так далі, які показують, що якщо молодої людини є купа енергії, вона її кудись потратить. Вона буде або копати в якихось стареньких людей на вулиці чи в громадському транспорті, бити людей, тому що її пре, або ми її скеруємо на флешмоб, де вона годину поскаче і ту саму енергію видасть. Тому змістовне дозвілля – це не просто потратили державні гроші, ні, це залучили енергійних людей до чогось, щоб вони потім ту енергію не витрачали на непотрібні речі. Бо повторюсь, все погане – по-перше, воно дуже швидко заходить, воно легке. По-друге, чомусь інструменти люди, які це пропагують, використовують. Оті всі погані чати, де молодь до самогубства доводять і так далі. Вони використовують ці технології, а ми чомусь такі, ой, не на часі флешмоби. Все на часі, що сприяє хорошому результату. Дуже правильно. І дуже правильно ви сказали, що про хороші речі треба розповідати, не соромитися. От я дуже вдячна, що ви прийшли в цю студію, розказали про свої проекти. І давайте тоді на останок все ж таки підсумуємо, коли, що, де, як записатися, до якого часу, яка сума внесків, тому що ми знаємо, що останні слова вони не краще запам'ятовуються. Отже, я почну перше, 29 вересня. Ви продовжуйте. Так, 29 вересня, вулиця Незалежності навпроти площі Івана Франка. Це буде неділя о 14:00. У нас буде реєстрація учасників, благодійна естафета з благодійною ярмаркою, де можна буде долучитися, флешмоб, якому також можна взяти участь безпосередньо. Ну і, звичайно, формування команди 4 учасників, які мають взяти участь у самій естафеті.
Ми радо запрошуємо. Реєстрація у нас вже на нашій Фейсбук-сторінці, створена подія, і там є посилання, за яким можна перейти, зареєструвати свою команду. Благодійний внесок, нагадайте. Благодійний внесок, 3 тисячі гривень, але можна ставити плюс і вище. Так, від 3 тисяч гривень. Команди, які беруть участь у стафеті, це від 18+, так. Будь-які 4 людини. І сімейний забіг. Сімейний забіг. Безкоштовно флешмоб будь-хто, хто хоче взяти в ньому участь. І ярмарка – це всі, хто хочуть презентувати свої роботи. Та на ярмарку теж можна зареєструватися на Фейсбук-сторінці соціального проєкту «Кав'ярня 4.5.0». Також сьогодні буде створена подія, також буде реєстрація, де можна долучитися до благодійної ярмарки, можна зареєструватися, і ми вже відповідно будемо розкладати, де хто має стояти і як має відбуватися все. Має бути гарно, драйвово, плюс музично і міні-концерт, який ми ще не оголосили, але буде. Тому радо будемо бачити всіх небайдужих мешканців Івано-Франківська долучитися до нашої благодійної естафети, яку ми організовуємо вдруге в Івано-Франківську. І будемо раді бачити команду ОТБ Галичина. Можливо, навіть не одну. У нас багато є людей, так що вистачить. Дякую дуже вам за цю розмову, за цю інформацію. Я думаю, що ми ще неодноразово зустрінемося, щоб поговорити про майбутні проекти. Дякую вам за розмову, глядачам, за увагу. Будьте активними, дивіться Галичину. Побачимось.